У Києві завершився юніорський чемпіонат міста з легкої атлетики. У змаганнях взяли участь більше 200 юних майстрів з бігу і стрибків. Хто проявив себе найкраще? За нагороди боролися не лише столичні атлети, а й представники інших регіонів, зокрема Чернігова. Втім, домінували спортсмени Києва. У деяких дисциплінах спрогнозувати ім'я переможця або ж переможниці було нескладно. Так, 16-річна майстриня спринту Іванна Аврамчук є багаторазовою чемпіонкою України. Підопічній Олександра Прокудіна вистачило для перемоги результату 25,40 секунди. Завдяки це тренеру, як він мене натренував, ну і багато змагань. Послідовність змагань іде. І кожен старт, ну, він має бути краще. Іванна ще вчиться в школі, але свій шлях вже обрала. На сьогодні це легка атлетика, а найближча мета – відібратися на дорослий чемпіонат світу. У юної представниці королеви спорту є взірець. Він суто патріотичний, бо це не яка-небудь закордонна зірка, а українка Ольга Земляк. Для мене є з України, хіба що це Ольга Земляк. Вона 400 і 200 бігає. От тільки вона для мене є. А ви з нею спілкуєтесь? Так, спілкуємося. Добре спілкуємося. Чому в неї виходить? Ну, що можна в неї запозичити такого, щоб теж там так само бігти, щоб пробитися там на Олімпійські ігри, там в Бразилію, скажімо? Ну, мені здається, техніку і ну, характер більш такий добрий. Ну, наполегливість теж. Также Земляк тренируется рядом с нами, и каждый день мы ее видим, и можно и перенимать опыт, и смотреть как, и что. Так что надеемся на лучшее. Наставник Іванни Олександр Прокудін спеціалізується на підготовці висококласних спринтерів. Цього року тренер святкує свій рідний ювілей. 25 років роботи в Республіканському вищому училищі фізичної культури. А його учні, серед яких 4 майстра спорту міжнародного класу, побили вже 50 рекордів України. Що заважає ще більшим досягненням? З неграми нам трудно, з ними все-таки соревноваться. У них условия лучше. У них нет зимы, у них нет манежа. Они все время на воздухе, на травке, на песочке. А у нас это все-таки зима, нас тормозит. Поэтому сравнивать нас как-то не очень. Ну так и то на Олимпиаде мы же в эстафете там бронзу взяли, да? 4 по 100. Да, ну просто они мало внимания уделяют эстафетам, мы гораздо больше. Мы уже если готовимся, так целый год мы готовимся эстафету, передачу там. Много всяких вариантов, которые позволяют нам на равных сражаться в эстафетах. Для вас есть секреты в женском спринте? Они всегда есть секреты. Смотрим, я выезжаю на сборы, и там смотрю, я советуюсь с другими тренерами, что-то присмотрел, где-то упражнения, где-то что-то. Ну и пытаемся все время совершенствоваться. Так что границ совершенствования нету. Будем надеяться, что все в дальнейшем будет хорошо. Главное, обстановка у нас на Украине, чтобы хуже не было, а было лучше. От этого зависят даже результаты. Якщо Аврамчук виграла, як кажуть, в одні ворота, то в інших видах боротьба виявилася більш запеклою. Так, у секторі для потрійного стрибка Семен Драголюб лише в останній спробі стрибнув на недосяжну для переслідувачів відстань 12 метрів 79 сантиметрів. Дякую тренеру. Вона трошки потрясла, наштовхнула, то я трошки краще виступив. Ну так. А що ти шкутильгаєш, що яка травма? Та в мене був перелом ноги, то прийшлося з ним якось забути за нього та й пригнути. Мені тут подобається, думаю, далі буду займатися. Якщо результати будуть добрі, то буду далі займатися. А якщо ні, то додому буду їхати. Семен зізнається, мимоволі відчуває побоювання перед стрибком після перелому ноги. Оскільки він ще юнак, має вибір, бо не менш успішно виступає в інших видах легкої атлетики. Так, минулого року виграв чемпіонат України з метання диску. Я буду більш вибирати ви такий, ну, не покалічив мене, такий більш безпечний, думаю, бо в мене з ногами біда. Думаю, буду більш таким технічним, це диск буду вибирати. Це ж буде змагання скоро, метання диска, це в Ужгороді. Ну, думаю, там результат покажу.
У потрійному стрибку серед дівчат усі свої резерви довелося вкласти у найвдалішу четверту спробу Олександрі Левченко. Вона виграла з особистим рекордом 11 метрів 32 сантиметри. Свого часу також стояла перед вибором – довжина або потрійний. Для кожного чоловіка воно по-разному. Некоторим проще длина, некоторим тройною. Тобто, некоторі дівчатки, мальчики, їм проще длина. Ну, там розбіжався, пригнув. Ну, там, і там, звісно, тяжело. Везде треба старатися, треба трудитися, щоб виконувати нові результати. Ну, от лично мені більше підходить тройною. Я більше люблю. Я коли така прийшла, мені одразу більше подобався тройною. Тобто длина у мене зараз не так добре. Звісно, будемо ще тренуватися і досягати результатів. Це приємно, коли ти цього хочеш, коли ти тренуєшся ради цього, і коли ти приходиш на соревнования, коли ти знаєш, що ти можеш, і коли у тебе це виходить, це просто радість. Також відзначимо перемогу у стрибках у висоту Андрія Москалюка. Як і Семен Драголюб, у Києві юнак вчиться перший рік, але у результатах стрімко додає. На звітному чемпіонаті стрибнув на 1 метр 95 сантиметрів. Півроку я тільки тут в Києві вчуся. Можна сказати, за цих півроку, які я тут займаюся, я додав 10 сантиметрів прыжка. Тобто це нормально, якщо за півроку 10 сантиметрів, так? Добре, це дуже добре. І виконав перший дорослий розряд. А до майстра спорту скільки не вистачає? Ще 30 сантиметрів, ще 50? Ой, до майстра спорту я не знаю, але знаю, що КМС 2.05 вроді. Точно не пам'ятаю. 2.05 – це 10 сантиметрів. Влітку будеш вже стрибати, так? Я надіюсь на це. Тут я пригав по своєму віку, виходить, 96-97. А так, на інших змаганнях я пригаю разом з старшими хлопцями, тобто, які пригають по 2.15, і я тягнуся до них і стараюсь покращити результат. Наступним змаганням для найсильніших киян буде чемпіонат України у Запоріжжі наступного тижня. Руслан Свірін, Данила Городецький, телеканал «Київ».